Перша атака будівля може бути каверниця. Вдає удар по воротах і можна добити. М'яч залітає у сітку. Без положення поза грою показують арбітри. Кирило Костенко. Уже на другій хвилині відкриває рахунок. Будівля забиває дуже швидко у ворота Карпат. Ще один пас. Удар здалеку від Ліповуза і 2-0. Андрій Ліповуз на 40. На завершенні 42-ї хвилини, на останніх її секундах. Подвоює перевагу Буділя. Далі Воловик і на добиванні Ігор Карпенко. Дебютний гол за Буділля. 3-0. Мінчан про це трішки згодом, він зараз м'ячем просить на передачі і заносить м'яч у порожні ворота. Фаді Салбак. Ось і шостий гол Фаді у цьому сезоні. Пішла подача до штрафного майданчика і таки львів'яни забивають один гол. Вже в компенсований час Радалицький, так, який з'явився на заміну.